В Україні мінімум 6 мільйонів чоловіків підпадають під штрафи за те, що не встигли оновити свої військово-облікові дані. Про це заявив перший заступник комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук. За його словами, така кількість показує те, що процес оновлення даних реєстру військовозобов'язаних був зроблений бездарно. От це поворот! А тепер представимо собі, якщо виписати штраф мінімум на 17 тисяч гривень кожному із цих 6 мільйонів чоловік, тоді загальна сума штрафів буде складати 102 мільярди гривень. Як ви гадаєте, може це новий спосіб поповнення бюджету країни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви будете робити, якщо ТЦК проти вас складе постанову про штраф від 17 тисяч гривень.